Сполучені Штати можуть знищити війська Північної Кореї в Україні. Кім Чен Ын готується до великих втрат, а от Камала Гарріс отримує невелику перемогу над Дональдом Трампом. Отже, за яких умов Сполучені Штати Америки готові знищити війська Північної Кореї, яких перекидають до України, які шанси в обох кандидатів на виборах президента США? Очільник Комітету з питань розвідки Палати представників Майкл Тернер заявив, що червоною лінією є вступ військ КНДР до війни в Україні. На його думку, у разі вступу військ КНДР на територію України вони мають бути знищені Збройними силами США. Отже, така заява пролунала від цього впливового конгресмена, який очолює Комітет з питань розвідки Палати представників. Він заявив, що якщо війська КНДР переступлять через кордон і вступлять на територію України, тоді адміністрація Байдена має серйозно розглянути можливість знищення цих військ. Крім цього, за його словами, це має бути червоною лінією. Білий Дім має зробити все, аби попередити таку ескалацію. Білий Дім має сказати Владимиру Путіну, що цього не слід робити, бо це є перетином червоних ліній. А якщо війська Північної Кореї не вступлять на поле бою в Україні, але будуть атакувати Україну з території Росії, тоді, за словами очільника Комітету розвідки Палати представників, тоді Сполучені Штати мають дозволити знищувати ці війська КНДР на території Росії американським озброєнням. Як ми знаємо, адміністрація Байдена досі зволікає із тим, але Конгрес посилює тиск, і Майкл Тернер закликає Збройні сили США бити по військам КНДР в Україні, або принаймні дозволити їх знищувати американськими системами озброєння. А тим часом Кім Чен Ын дуже переживає за втрати на полі бою в Україні. Reuters повідомляє про те, що відбувається дуже цікава ситуація. Сім'ї тих солдат, яких перекидають до України, зараз активно ізольовують. Їх просто переселяють в інші регіони цього північно-корейського режиму. Все, аби попередити поширення чуток про участь КНДР у війні в Україні. Отже, північно-корейський режим хоче зробити все, аби ніхто не знав про те, що вони воюють проти України, хочуть приховати свої втрати, які беззаперечно будуть великими на полі бою в Україні, тому ізольовують всі сім'ї, переселяють і повністю відрізають доступ до інформації та навіть доступ до тих сімей, аби вони не розповіли іншим громадянам КНДР про те, що насправді роблять їхні військові в Україні і як вони незаконно воюють проти нашої держави. І крім цього, Reuters пише про те, що зараз очікують на великі втрати військ КНДР в Україні, і справа в тому, що вони взагалі не готові до сучасних методів ведення війни. Про це повідомляють у парламенті Південної Кореї, і про це говорить розвідка, південно-корейська розвідка, про те, що вони взагалі не знають, що таке безпілотники, дрони, не готові до цих атак і абсолютно не обізнані з сучасними методами війни. І західні військові експерти говорять про те, що вони стануть просто гарматним м'ясом на полі бою і швидко будуть поповнювати обмінний фонд України і просто стануть гарматним м'ясом Владимира Путіна. А тим часом радник президента США з питань національної безпеки Джейк Саліван досі відмовляється дозволити Україні бити вглиб Росії західним озброєнням. Він заявив, що немає консенсусу по цьому питанню, але перемовини тривають. Як ви знаємо, Україна місяцями просить США дозволити бити вглиб Росії західним озброєнням, зокрема на 300 кілометрів. Ці дискусії відбувалися місяцями, але досі Сполучені Штати зволікають із цим рішенням. Отже, Джейк Саліван говорить про те, що Україна може знищувати безпосередньо ті системи озброєння, які атакують нашу територію біля кордонів України, але США поки не дозволяють бити вглиб Росії як мінімум на 300 кілометрів. І Fox News пише про те, чому така позиція взагалі Сполучених Штатів Америки. Отже, розвідка Сполучених Штатів та Пентагон проаналізували це питання і прийшли до досить дивного висновку. Вони вирішили, рекомендували не давати такий дозвіл адміністрації Байдена на далекобійні удари вглиб Росії, адже, на їх думку, це може принести Україні більше
шкоди, ніж вигоди. Отже, за їх словами, це начебто не змінить стратегічного ходу і перебігу війни в Україні і не буде мати стратегічного впливу. І вказують вони на те, що справа в тому, що 90% російських літаків вже передислокували за межі радіусу дії американської системи атакам. Крім цього, скаржаться вони на нестачу таких ракет на складах у Сполучених Штатах і в Україні. Але досить цікаве питання про те, хто ж винуватий в тому, що 90% літаків передислокували саме за межі радіусу дії цих систем, бо раніше, як ми знаємо, ці Україна зверталась до США з проханням про надання дозволу на далекобійні удари ще півроку тому, ще досить давно. Але як тільки росіяни дізналися про початок переговорів про це питання, на цю тему, вони зразу почали переміщати ці літаки за межі радіусу дії систем атакам, фактично використали це зволікання і боязкість адміністрації Байдена і змогли перекинути ці літаки за межі радіусу дії цих систем. Тому адміністрація Байдена зараз дійсно може звинувачувати в цьому лише себе і свою боязкість російської ескалації і те, що вони фактично ведуться на ядерний блеф російського диктатора Путіна. І про це якраз говорять, що бояться, бо мусять брати до уваги, що російський диктатор Путін очолює ядерну державу і може зробити дуже погані речі як Україні, так і Сполученим Штатам Америки. І фактично через цей страх ескалації вони досі блокують нанесення ударів вглиб Росії. Навіть після останніх перемовин Байдена і Зеленським, які відбулися тет-а-тет, цього рішення досі не ухвалили. Є певне сподівання, що, можливо, буде зелене світло на ці удари після виборів президента США, але так виглядає лише у разі президентства Камали Гарріс. Це може відбутися. Раніше писали про те, що у разі президентства Гарріс, якщо Гарріс переможе на виборах, тоді адміністрація Байдена може дати зелене світло, зокрема, на вступ України до НАТО, на запрошення нашої держави до Північно-Атлантичного альянсу. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що Росію запросять до участі у саміті миру лише після виконання формули миру президента Зеленського. Отже, як ми знаємо, президент Зеленський представив план перемоги України, який передбачає вступ України до НАТО, надання нам запрошення, надання дозволу на нанесення далекобійних ударів вглиб Росії. Вся стратегія президента Зеленського полягає в тому, аби натиснути на Кремль, аби посилити тиск і змусити до проведення адекватних перемовин. Раніше мова йшла про запрошення Росії на черговий саміт миру, але президент Зеленський виставляє умови державі-агресору. Перше, виконуйте пункти формули миру, виводьте свої війська, йдіть на поступки, і тоді ми готові до проведення адекватних перемовин про завершення війни для вигідних, на вигідних для України умовах. Крім цього, раніше ми чули про те, що диктатор Путін говорив про якісь пропозиції від України про проведення мирних перемовин, але насправді це не є фактично правдою, бо Росія сама відмовляється від участі в цих мирних перемовинах і натомість виставляє ультиматуми про виведення Збройних сил України з 4 областей України. Такі нереальні ультиматуми виставляє російський диктатор Путін і досі блокує початок проведення перемовин на адекватних умовах, зокрема на вигідних для України умовах. Тим часом в Росії вже відбувся саміт БРІКС, на який російський диктатор Володимир Путін запросив і очільника ООН Антоніо Гутерреша та інших лідерів незахідних країн. І Інститут дослідження війни проаналізував те, чи вдалося Путіну об'єднати ці держави навколо війни Росії проти України. Інститут дослідження війни прийшов до висновку, що диктатор Путін не зміг об'єднати ці держави для протидії Україні, для підтримки війни Росії проти нашої держави. Отже, фахівці проаналізували так звану Казанську декларацію, у якій йдеться про те, що необхідно дотримуватись принципів статуту ООН, зокрема, поваги до територіальної цілісності держав. Ось так. І немає жодного речення в цій декларації про підтримку агресивної війни Росії проти України, тому диктатор Путін знову провалився, і ніхто, навіть з його союзників, не підтримав проведення, які були саме на саміті БРІКС, не підтримали агресивну війну проти України, а навпаки, підтримали територіальну цілісність держави і повагу до суверенітету та
територіальної цілісності відповідно до статуту ООН, тому фактично дарма Владимир Путін проводив цей саміт БРІКС і не зміг він об'єднати ці держави на підтримку агресивної війни проти нашої держави, проти України. Та на завершення розмови обговоримо політику США, внутрішню політику. Вже досить небагато часу залишається до виборів президента США, і в обох кандидатів фактично однакові рейтинги. Зараз проаналізуємо основні результати соціологічних опитувань. Отже, як Камала Гарріс, так і Дональд Трамп мають фактично однакові рейтинги, зокрема, Reuters Ipsos провело свіже опитування, за результатами якого Камала Гарріс має підтримку 46% виборців, в той час як Трамп 43% виборців. І це саме свіже опитування, яке проводило Reuters, але доля цих виборів залежить від 7 ключових для перемоги штатах. І в цих штатах досить різні результати. Обидва кандидати йдуть нога в ногу з дуже невеликим відривом. Отже, Трамп лідерує в Аризоні, Джорджії, Неваді та Пенсильванії та Північній Кароліні, а Гарріс має перевагу у Вісконсині, Мічигані та Неваді. Але там, де має перевагу Гарріс чи Дональд Трамп, ця перевага не є великою і в деяких випадках навіть менше 1%. Досить близькі рейтинги в обох кандидатів, вони йдуть нога в ногу, тому фактично не можуть соціологічні дослідження передбачити те, хто стане президентом Сполучених Штатів і кого оберуть американці вже 5 листопада. Тому лише 6 листопада ми фактично дізнаємося про те, хто стане президентом Сполучених Штатів Америки. І це дуже важливо, оскільки ця людина буде вирішувати долю України і те, чи буде затверджене подальше фінансування військових зусиль України, фінансування нашої оборони. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!